працівниками відділу психологічного забезпечення та соціально-гуманітарної роботи Головного управління ДСНС України у Рівненській області на постійній основі проводиться підготовка серед особового складу співробітників ДСНС Рівненщини з надання підтримки людям, які нещодавно пережили стресову ситуацію, такі як нещасний випадок, стихійне лихо, насильство в сім'ї чи смерть близької людини. Перша психологічна допомога охоплює гуманні, підтримуючі заходи реагування на страждання особи, яка може потребувати підтримки. Основна мета навчання полягає в тому, щоб учасники дізналися, що варто говорити та робити для підтримки осіб, які нещодавно пережили кризову подію. Зрозуміли межі підтримки, яку вони можуть надати. Орієнтація складається з двох етапів. Перший етап – теоретичний, під час якого учасники ознайомлюються з визначенням та основними принципами першої психологічної допомоги. Другий етап передбачає застосування принципів дії психологічної допомоги на практиці. В ході першого етапу орієнтації чітко опрацьовується та обговорюється, що таке психологічна допомога та чим не є психологічна допомога. Кому, коли і де надається психологічна допомога. А також роз'яснюється, що перша психологічна допомога розроблена для задоволення потреб постраждалих осіб. Під час другого етапу практично опрацьовуються сценарії випадків та надання першої психологічної допомоги з безпосереднім використанням основних її принципів. Відпрацьовуються навички встановлення зв'язку та ефективної комунікації з постраждалими та навички активного слухання. Учасники на практиці ознайомлюються з технікою заспокоєння дуже засмучених людей. В ході обговорення визначаються категорії людей, які можуть потребувати особливої уваги. В ході навчання використовується це рольові ігри, в яких учасники моделюють такі сценарії подій – стихійне лихо, насильство або ж нещасний випадок. Значна увага приділяється обговоренню етичних норм під час надання першої психологічної допомоги, а також необхідності турбуватися про себе та свою команду. Адже щоб бути в змозі допомагати іншим, рятувальники мають спочатку подбати про власне психологічне здоров'я. Подібні тренінги проводяться в службі порятунку Рівненщини на постійній основі і є надзвичайно важливими для виконання службових завдань особовим складом.